Ось душева. Так тихо, аж страшно. Дуже гарно, щось навіть схоже на клумби. Комісія не знайшла там порушень згідно чинного законодавства, і також комісія рекомендувала і направила звернення до такої структури, як геоконтроль, щоб перевірили дане підприємство на предмет здійснення з видобутку надр. Ця структура, власне, перевіряє надрокористувачів. І наскільки мені відомо, то вони також не виявили порушень в даної компанії. Так, ну, подвіз економіку. І там він так не так.